В ранці під дощем Іра поспішає до Чорнобильської лікарні. Сьогодні її перший в житті робочий день. Ви знаєте, куди? На четвертий. Йдіть прямо, ну там подивитися. Собою у 19-річної дівчини пакет зі змінним одягом. Чергування триватиме добу. З вечора зібралася, взяла свої речі, які потрібно буде ставити тут смінку. Так сказать, мы будем здесь принимать душ перед и после, и взяла там мило с собой, полотенце. 1 липня Іра через карантин без урочистостей випустилася з медичного коледжу Куп'янська. Це райцентр у 120 кілометрах від Харкова. А 2 числа вже приїхала оформлятися на роботу. Зараз як будто би в тумані, я хочу більше сконцентруватися на роботі, на тому, щоб попадати в венки, ставити венфлони і так далі, щоб все у мене хорошо вийшло. Ну, чтобы, я так сказать, никого не подвела, не разочаровала. Я больше за это волнуюсь и переживаю. Крім 4 років теорії у коледжі, за плечима молодої фельдшерки лише кілька тижнів практики у лікарні. Схожа ситуація і у більшості її однокурсників. Перша у житті зміна Олександра, він медбрат, почнеться за кілька днів, поки він облаштовується у гуртожитку. Каже, працювати із ковідом не боїться, розуміє всі ризики, але якби його не забезпечили дешевим житлом, на переїзд до Харкова не зважився б. В данный момент мы выбирали сами, куда можем пойти. Вот, было очень много вакансий по всей Харьковской области, по Харькову, на любую, на подстанции скорой, вот, и в разные отделения больницы. Каждый выбирал, куда хочет сам. Сейчас будем работать, насколько мы можем. Вот, мы не хотим ни подставить ни директора, ни вообще больницу, ни страну, если можно так сказать. Деякі друзі, каже Олександр, не захотіли працювати із ковідними пацієнтами. Побоялися за своє здоров'я або їх відрадили батьки. Схожі мотиви для відмови від роботи були у досвідчених медиків диспансеру радіаційного захисту. В результаті у місті виник дефіцит кадрів. Остается недостаток по тем же терапевтам, ну и в принципе анестезиологов никогда много не бывает. Остро, максимально остро стоит вопрос по медсестрам и санитаркам. Что в инфекционной больнице, что в диспансер радиационной защиты, от 20 до 30 медсестер необходимо, ну это 100%. Плюс санитарки, те же 20 человек в каждую из больниц. Людей шукали у районних лікарнях серед викладачів вузів та інтернів. Ті, хто спершу погоджувалися допомогти, зустрівшись із реальністю, йшли. Не всі інтерни мали практичний досвід, це потрібно теж признати. І коли вони зіткнуться з проблематикою боротьби саме з ковідом, коли вони входять в цю атмосферу, а вона порой напряжена, ну, реакція неоднозначна, і слідує признати, що деякі просто залишають место работы. Мы провели уже не одно совещание, в том числе с руководителями наших высших учебных заведений. Нам пообещали, ну, пообещали много, сейчас посмотрим, что мы получим в конечном итоге. Брати молодший медперсонал без досвіду роботи – вимушений захід. Вільних рук в опорних лікарнях катастрофічно не вистачає. Вчорашніх випускників офіційно працевлаштовують, у них буде мінімальна зарплата – близько 5 тисяч гривень, це трохи менше 200 доларів. Плюс обіцяють 300% надбавки за роботу з коронавірусом. Практики, конечно, маловато, но с ребятами пообщались, то есть у них есть желание в первую очередь, поэтому в первую очередь они будут работать с опытными сестрами, ну а далее они перейдут в более самостоятельный режим работы и будут работать самостоятельно. Кому-то достаточно 1-2 смены, кто-то улавливает это быстро, кому-то нужно больше времени. Новачки будуть працювати доба через 3, але якщо швидко втягнуться, а кількість пацієнтів буде рости, графік ущільнять. Всього у Харківській області захворіли майже 3 тисячі осіб.